На календарі 21 березня, понеділок. Сонце зійшло о 5 годині 54 хвилини. Захід о 18 годині 6 хвилин. Місяць у Діві. Іде 14-та місячна доба. За народним календарем 21 березня – вербоносиця. У старовину на Русі помітили, якщо хмари високо і пливуть по небу швидко, значить погода буде хорошою. Якщо ж в березневу занетіль сніг ляже на поля хвилями та буграми, це обіцяє хороший врожай овочів на городі та ярих хлібів. Час вербі осріблитися. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 21 березня у Миколаєві та області вранці хмарно, вдень мінлива хмарність з проясненням. Без опадів. Вітер південно-західний 2,8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметра ртутного стовпчика. Вологість повітря 65%. В Миколаєві нічна температура 2 градуси тепла, вдень плюс 7. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 0 до 3 градусів тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 5, плюс 8. Це був прогноз погоди. Бажаємо вам доброго настрою!